Шановні, доброго дня. Моє вітання на каналі Анатолія Білецького. Чарівна краса природи. Березень місяць. Стою біля куща з чорної смородини. І думаю. Значить, тут в мене росте і красна смородина, і біла. Без проблем. Кожного року плодить. А от чорна ніяк не виходить. Давай розбиратися, що ж з цією смородиною. Пам'ятаю, в дитинстві відрами збирали цю чорну смородину, а в нас тут на півдні нічого не виходить. Оказується, на ній дуже багато всяких підводних камнів, шкідників. Одним із таких є стекляниця. А ще, дуже велику шкоду задає бруньковий кліщ. Це кліщі такі мікроскопічні створіння, які сидять в бруньках. І, як говориться, пожирають все там і не дають розвиватися ні квітоносам, нічого, і не виходить зі смородиною чорною нічого. Подивіться, наприклад, я так підставлю, отакі бруньки, які деформовані, і виходить вони круглі такі робляться. Це вже заражені цим кліщом. Тому треба розпочинати боротьбу. Теж ж подивився там в інтернеті, на блогах, хто займається цією справою. Що потрібно відмітити? Є різні методи боротьби. Одним із таким рекомендують обробити на початку вегетації окропом. Хорошо, вже буду і я пробувати. Немає, як говориться, куди відступати, тому що хочеться поїмять чорної смородини. А ці помічнички не дають цього. Так що я от приготовив, закип'ятив чайнику, кип'яток, заливаю його в лійку. Кажуть, що повинна бути температура десь приблизно 80 градусів, тоді все буде в нормі. Так як у мене тут куст невеликий, я думаю, хватить йому 1,5 літра. Так. І попробую, що воно дасть. Оброблю кип'ятком, хай він пощезне, цей кліщ. Тут ще от маленький кущ цей оброблю. Да, буду спостерігати. Я думаю, кип'ятка і нічого не буде. А кліщів трошки буде непереливки. Це раз. Друге. Придбав, від кліщів препарат. Є спеціальна група препаратів, називаються акарициди, які спеціально створені для цих кліщів. Придбав такий препарат Міральда. Що сказати, контактно-кишечної дії акарицид, не системний, не знайшов я системного. Пишуть, що термін дії 40 днів. Так що перед бутонізацією буду обробляти, і потім після цвітіння буду обробляти, тому що потрібно боротися, щоб мати хоч який урожай чорної смородини. Так що, друзі, отака сьогодні в мене історія
за моєю чорною смородиною. І чому її обробляють укропом? У кого така ж сама ситуація, подивіться, особливо я ж говорю, що значить, такі от бруньки, значить, ще раз вам покажу, от, на них як дивиться, вони такі округлі, от, якщо не фора брунька, то вона нормально витягнута, а така от фора вже заражена кліщом, округла. Поэтому надо с ними бороться. Ну, говорят, осенью надо оббирать вручную. Ну, побачу, буду уже спостерігати и попробую побороть цю заразу. А на цьому буду закінчити своє включення. Так що, може, в кого така сама проблема, пробуйте. І бажаю всім мирного неба, до нових зустрічей і до побачення.